Боротьба з кумівством та корупцією мають стати головними завданнями нової влади в Україні. Про це заявив спецпредставник Держдепартаменту США з питань України Курт Уолкер. Він зазначив, що вже поспілкувався про це з політичними партіями, які пройшли до парламенту. Говорила насамперед про реформи. Спецпредставник запевнив, що США і надалі підтримуватимуть Україну. Вибори в країні назвав вільними та чесними. Їхні результати – проявом справжньої демократії. Було дуже важливо отримати уявлення про розмаїття поглядів, які свідчать про справжню демократію в Україні. Деякі речі повторювалися на усіх тих зустрічах і водночас визначали пріоритети для уряду. По-перше, це судова реформа і зміцнення верховенства права. По-друге, питання, що робити із впливом олігархів на дуже різні сфери життя суспільства. І третє питання – це земельна реформа.